Уже ж люди вірять, уже ж надоїла нам ця війна. Люди ж вірять, що должно щось вже закінчитися, а воно не кінчається ніяк. Так устали від цього за ці всі роки. Хочеться просто міра і тишини. Та якби оцього Путіна, то я його так би розірвала. Ви думаєте, переговори, хоча б вони договорилися, швидше, щоб Україну оставили в покої взагалі? Ага. Все продолжается, да. Никакого перемирия, ничего не слышно нигде и не видно. А хотелось бы, вы знаете, очень хотелось. Я недовольна ни Трампом, ни Путиным. Ставят такие условия, которые нас унижают. Не то, що унижають, а убивають. Позитиву ніякого немає, бо це все, як на російський, обман. Дурня, коротше. Ескалація війни буде ще більша. Нам треба воювати, щоб вся країна воювала, от і все. Віра є, віра і надія є завжди, але я не знаю, наскільки швидко досягнеться того консенсусу, який би був хороший для України. Чуть что начинается, ночью в погреб лезем, да и все. А, чтобы мир был, чтобы прекратилось все это. Конечно, верим. Каждый должен понимать, я уже понимаю, что война уже, в принципе, закончена. Ні. Хоча, якщо для збільшення своїх військ, для стягування, їм, можливо, це буде вигідно. Але навряд ли, що так все так вийде. Щоб взяти і зупинити просто от війну по щелчку, так, неможливо. Це ж не одним днем вона йде, не сьогоднішнім. Я рахую, що це залежить від одного чоловіка, той, що сидить в Кремлі. Він не може віддати задню, то що він зразу впаде в очах свого народу і все таке. Тому він буде йти, я вважаю, що до кінця. Або вже настільки вигадає якісь для себе вигідні позиції, щоб підписати мирну угоду. Надовго. Це ще одне питання. Моя думка, я не вірю в це. Це як повторюється в 2014 році, як вони теж там перемир'я облаштовували. Це все для того, щоб стягнути війська, укріпитися. Там все будуть вирішувати тільки на верхах і можна цьому вірити, а можна не вірити.